Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості має 5 відділень, розташованих у різних районах області. Найбільш потужне з них функціонує у селі Олександрія Рівненського району. Навчальна майстерня з ремонту автомобілів обладнана устаткуванням, аналогічним устаткуванню провідних станцій техобслуговування області. На навчальному полі майбутні робітники фермерського господарства здобувають навички усіх видів обробітку ґрунту. Практичні навички водіння відпрацьовуються із використанням комп'ютерного автотренажера. У відділенні обладнано спеціальний майданчик для навчання керуванню автомобілем. Робота у теплиці – також елемент навчання агротехнологій. У відділенні обладнано унікальний цех з механічної обробки деревини. Верстати провідних фірм світу надані канадськими партнерами у рамках реалізації українсько-канадського проєкту «Децентралізація управління професійним навчанням в Україні». Парк металообробних верстатів дозволяє навчати кваліфікованих токарів, фрезерувальників, верстатників широкого профілю. Слухачі опановують технологію виготовлення металопластикових вікон і дверей на обладнанні турецької фірми «Тіц». З метою презентації можливостей слухачів потенційним роботодавцям на базі Олександрійського відділення створено творчу лабораторію дизайну і художнього проєктування виробів одягового та інтер'єрного призначення. Навчання традиційним народним ремеслам – основне у діяльності Гощанського навчального відділення. Ковалі ручного кування працюють у кузні, обладнані сучасним ковальським устаткуванням німецької фірми «Metalcraft». У навчальній майстерні поруч безробітні здобувають рідкісне у наш час ремесло «бляхаря». У Гощі навчають виробників художніх виробів з лузи з умінням виготовляти плетені меблі. Навчальна база на вулиці Пирогова у Рівному. Тут безробітні опановують професії, сфери послуг та будівництва. Значна увага приділяється професіям, пов'язаним із застосуванням інформаційних технологій. Великий попит у роботодавців мають випускники центру, які здобули тут професії кравця, закрійника, вишивальника. Навчання відбувається у майстернях, обладнаних сучасними промисловими швейними та вишивальними машинами.